В Україні стартував пілотний проєкт щодо реалізації програми соціально-емоційного навчання «Зерна». В числі 10 закладів з різних областей нашої держави, на базі яких відбувається пілотування, і Смілянська школа номер 3 «Колегіум». Наразі відбувся тренінг для педагогів. Працюємо ми взагалі в рамках взаємодії між Міністерством освіти і меморандуму про співпрацю з LEGO Foundation. І також LEGO Foundation співпрацює із Гарвардською школою вищої освіти, яка, проаналізувавши 50 різних програм соціоемоційного навчання по всьому світу, адаптувала, узагальнила, підсумувала і розробила власну таку систему навчання соціоемоційних навичок, розвитку соціоемоційних навичок, яка носить назву «Зерна». Ну, так як зараз дане питання дуже важливим є для наших дітей, для батьків, для педагогів, тому дана програма передбачає саме роботу над розвитком соціоемоційних навичок під час освітнього процесу. І що ми, власне, будемо сьогодні із педагогами розуміти і навчатися, як працювати з дітьми. В Черкаській області, крім колегіуму, бере участь і Золотоніська спеціалізована школа інформаційних технологій номер 2. Вони завітали у Смілу на спільний тренінг від організаторів проєкту. Всіх учасників привітали від керівництва нашого міста. Я щиро дякую учасникам сьогоднішнього такого зібрання, тому що міжнародні проекти, співпраця – це новий ковток свіжого повітря, який дає можливість підвищувати свій інтелект, свої можливості і учнівський простір, який потім позитивно впливає на їхній розвиток, на розвиток їхніх родин, ну, звичайно, всіх дітей, і це наше майбутнє. Від міського голови я хочу привітати вас всіх і гостей наших, які завітали сюди, і, звичайно, подякувати вам, пані Оксано, в першу чергу, такий гостинець від нашої смілянської громади вам, щоб ви пам'ятали, що ви в нас були. Ну, і нашій золотоніській команді також вам гостинця. Щиро дякую організаторам сьогоднішнього заходу, вітаю всіх учасників, наших смілян, наших гостей. Дійсно, на сьогоднішній день тема цього проєкту надзвичайно актуальна. Тому що всі ми живемо в стресовій ситуації, і дуже важливо переключитися на позитив, переключитися вчителю, переключитися дітям. Я вам зичу сьогодні дійсно гарного настрою, плідної роботи, позитиву, звичайних знань і вперед до перемоги. В кожній шкіл визначено по 5 педагогів, які в своїх класах будуть пілотувати проєкт щодо реалізації програми соціально-емоційного навчання «Зерна». Пілот триватиме до кінця навчального року. Розпочали ми вже роботу, ми вже зустрічалися з педагогами в режимі онлайн, розпочали роботу з 11 березня і триватиме він до 31 травня. Після того, як педагоги пройдуть цей етап з дітьми, проаналізуємо цю роботу, отримаємо зворотній зв'язок від педагогів. Ми спільно з колегами із Гарвардської школи вищої освіти ще раз проаналізуємо цю всю роботу. Можливо, деякі активності, які зазначені в посібнику, потребуватимуть за висновками педагогів якоїсь адаптації. Ми їх адаптуємо і з 1 вересня запропонуємо на масову практику, ну, вийдемо на національний рівень для того, щоб цю роботу робили вже в усіх школах України. Кричати недобре, битися недобре. Це можна казати дитині. Але чи дасться бажаний результат? Краще зануритись і допомогти хлопчику чи дівчинці зрозуміти, звідки беруться такі негативні емоції, чому дитина хоче когось ударити, чому вона сердиться. Вправи за програмою соціально-емоційного навчання допомагають людям зрозуміти, які емоції виникають і чому, відстеживши фізіологічні відчуття. Цьому і навчають спочатку педагогів. Взагалі-то ця програма розрахована на розвиток соціоемоційних навичок, таких як вміння розуміти емоції, вміння керувати емоціями, розуміти емоції інших людей, розвиває емпатію, також навчає критично мислити дітей, знаходити взаємозв'язок із своїми колегами. Ну, от такі різні навички, які потрібні дитині в сучасному світі і тим більше в той період, який ми живемо. І ще, до речі, в цій програмі є розділ «Турбота про себе», тобто для педагога.
тому, щоб педагог був у ресурсі і працював над розвитком цих навичок, які я зазначила, він треба бути в ресурсі самим. Тому тут передбачені активності, які педагоги апробуватимуть на собі для того, щоб заспокоїтися, можливо, так, подолати якісь дистреси і далі потурбуватися про себе, можливо, скласти якийсь план турботи про себе, щоб бути в ресурсі, щоб бути до дітей, приходити в ресурсі і надавати їм цей ресурс. Залученими до пілотного проєкту щодо реалізації програми соціально-емоційного навчання «Зерна» будуть діти початкової школи і 5-6 класів. Триватиме пілот до кінця цього навчального року.